Вітаю! Влітку часто можна почути попередження від гідрометцентру та рятувальників про середній, високий та найвищий рівень пожежної небезпеки в країні. І якраз напередодні пожежні оголосили в країні найвищий рівень небезпеки. Іначе підтвердженням для нашої знімальної групи стало одразу кілька надзвичайних подій, пов'язаних з вогнем в столиці за останні дні. Далі про одну з них. Отже, Київ, вулиця Червонотказька, пізня ніч. Наша знімальна група вже тривалий час працює на місці масштабної пожежі. Друга година ночі. Київ, вулиця Червонотказька. Тут тимчасово перекритий рух, тому що горить будівля на території школи. Те, що займання серйозне, можна було легко побачити по відблискам вогню на нічному небі. Ближче підійти не дозволяли пожежні та жар, який відчувався за кілька десятків метрів від епіцентру займання. Воно, власне, виникло в майстерні на території школи номер 99. Місцеві, які у пізній час стали свідками пожежі, розповіли, що ця будівля вже кілька років не функціонувала. Щоб впоратися з найактивнішою фазою пожежі, горінням знадобилося півгодини. Далі, як кажуть рятувальники, промивка і розбирання пошкоджених вогнем конструкцій. Відповісти на питання, чому почалося займання, мають поліцейські. Патрульні на місці, до слова, теж були. Регулювали рух поодиноких машин, які о другій ночі все-таки з'являлися на Червонотказькій вулиці. Мені доводилося не раз спостерігати за роботою рятувальників, і кожного разу мене вражала чіткість рухів кожного в команді. Так, не без того, щоб бували проблеми з технікою чи доступом до води, однак конкретно робота саме людей на цій службі в мене викликає тільки повагу. Далі про подію все ж надзвичайно, однак, на щастя, без серйозних наслідків. Це швидше навіть історія про співпрацю та небайдужість одразу двох львів'ян. Отже, Львів. Близько 9-ї вечора до патрульних поліцейських підійшов чоловік і буквально пальцем вказав на водія скутера, що, за його словами, збирався сісти за кермо на підпитку. Один з патрульних вийшов з машини та спробував поговорити з чоловіком, однак той, як тільки побачив поліцейську форму, скочив на двоколісно і спробував вижати з нього все, що є. Спочатку патрульний почав погоню теж на двох ногах. На двору прямо поїхав. Ході! Ході! Прямо поїхав наверх! А далі все, як у фільмах про погоню. Поряд з патрульним зупинився водій машини і запропонував свою допомогу. Поліцейський сів в автівку, і разом вони продовжили відверто неквапливу погоню за порушником, адже старенький мопед на Бруківці розігнатися не міг. Водій, зупиняйся! Зупиняйся! Їду біля Литяківського кладовища. Зупиняйся! Зупиняйся! Увага, патрулі, скутер втікає! Зупиняємося, водій! Втім, факт залишається фактом. Ймовірно, не тверезий водій, не аби яка небезпека для оточуючих. Врешті мотоцикліст зупинився на узбіччі, поліцейський одразу перейшов до справи. Які питання до вас? Алкоголь не вживали? Бірмікс. Чесно кажу. Однак, коли водію запропонували пройти тест на алкоголь, той чомусь відмовився. А це фактично те саме, що визнати свою вину. Тож на чоловіка склали протокол за відмову проходити тест на алкоголь, а поліція Львова вже офіційно висловила подяку небайдужому водію машини, який допоміг затримати порушника. Далі історія не про небайдужих громадян, а про безвідповідальних військовослужбовців. На жаль, є й такі. Все сталося в Одесі. Ось вони вже в кайданках, поряд з чоловіками бійці спецпідрозділу КОРД та слідчо-оперативна група. На асфальті чорний пакет, і стає зрозуміло, чому затримали цих двох військових. За даними слідства, вони продавали боєприпаси у місті. Перед затриманням поліцейські, звісно, збирали докази. Шляхом проведення оперативної закупівлі вказаних осіб було затримано на гарячому. На теперішній час проводяться слідчі дії, вживаються заходи щодо притягнення вказаних осіб за статтею 263 Кримінального кодексу. За 14 тисяч гривень ці двоє хотіли продати 15 гранат F1. Це так звані оборонні гранати. Я освіжив у своїй пам'яті шкільні уроки до призивної підготовки юнаків. Так от, теоретично осколки від цієї гранати можуть вбити людину в радіусі 200 метрів, і військові не могли цього не знати. Тому продаж смертельних боєприпасів ще й українськими вояками у мирній Одесі виглядає особливо цинічно. Для мене. Один з затриманих, до слова, вже мав проблеми з законом. У поліції тим часом вже з'ясували, що гранати воєнним передали з території проведення операції об'єднаних сил. Зараз з'ясовують інші подробиці і шукають можливих учасників цього злочину. Як бачите, в житті буває всяке. Я щиро вірю, що справжніх винуватців чекає справедливе покарання. А ще більше хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.